Вітаю вас, друзі! Ми з вами у Сумах. Погода чудова, сонячна. У мене за спиною манеж, легкоатлетичний манеж Сумського державного університету, де протягом 3 днів розгортаються події чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих і молоді. Тут зібралися майже усі найсильніші легкоатлети та легкоатлетки України для того, щоб продемонструвати свій нинішній рівень готовності, для того, щоб виконати можливі нормативи на міжнародні старти і для того, щоб порадувати чисельних глядачів, які щодня збираються в цьому спортивному, класному, єдиному в Україні сертифікованому спортивному комплексі для того, щоб підтримати своїх улюбленців і насолодитися майстерністю дійсно зірок української легкої атлетики. Тож, про все найцікавіше ми будемо вам сьогодні розповідати. Вирушаємо на змагання. У Сумському легкоатлетичному манежі я побував уперше. І те, що побачив тут, дійсно вразило. Тут створені комфортні умови для спортсменів і глядачів. Тут дуже зручно працювати журналістам, які на відміну від стартів на стадіоні мають можливості постійно перебувати у вірі подій. Перед літнім олімпійським сезоном цікаво було подивитися, в якій формі знаходяться лідери української збірної, та й за представниками Кіровоградщини поспостерігати. Всього ж на старт у цьому році вийшли 513 легкоатлетів і легкоатлетів із 23 областей нашої країни, міста Києва, а також гості із Киргизстану і Туреччини. Сумські змагання повинні були стати заключним етапом відбору до чемпіонату світу у приміщенні, що мав відбуватися в Китаї. Але незважаючи на те, що світова першість була перенесена на наступний рік через спалах коронавірусу Піднебесний, на бойові налаштування учасників чемпіонату України це не дуже вплинуло. Певною мірою відміна проведення, вірніше, перенесення проведення чемпіонату світу на наступний рік наклала свій відбиток, і спортсмени разом з тренерами змушені терміново змінювати свої плани, і тут їм тренерський штаб допомагає активно. Однак, чемпіонат України є самодостатнім явищем. Незважаючи, є відбір, нема відбору, є серйозна, потужна боротьба за звання чемпіона, за призове місце. Звідси йде похідна, там, розподіл якихось грошей, розподіл якихось благ і все решта. І, відповідно, боротьба була дуже непогана. Уже в перший день змагань було зафіксовані декілька високих результатів. Зокрема, в секторі для штовхання ядра з особистим рекордом 20 метрів золоту нагороду здобув сумчанин Ігор Мусієнко, чим порадував своїх численних уболівальників, які прийшли підтримати земляка. Я думаю, сьогодні задоволений як ніколи, тому що сьогодні в мене було 3 спроби personal best, так скажемо. Це з чим це пов'язано? Це була гарна підготовка, чи це суперники були сьогодні такі, що налаштовували вас на такі результати? Звісно, підготовка була гарна. Ми з тренером до цього дуже довго йшли. Якби я толкав уже 20 метрів, то було на вулиці, і після того я себе не міг реалізувати. А сьогодні я відчув, що сьогодні мій день. Зараз відібрався на командний Кубок Європи, який буде проходити в Португалії. І там змагання вже будуть проходити на вулиці. На вулиці? На вулиці, вже, звісно, на вулиці. Тобто це вже розпочинається цілеспрямована підготовка? Це ще зимній чемпіонат, але він на вулиці. Це вже розпочинається цілеспрямована підготовка до Олімпійських? Так, ми поїдемо на збір перед змаганнями і вже будемо займатися на вулиці. Які налаштування на олімпійський сезон? Для початку треба ще додати хоча б 0.5 метра. Не знаю, може багато-мало, а потім вже наближатися до олімпійського нормативу, бо якби він високий, і буду надіятися, що хочу, звісно, штовхнути за 21, можна ще відібратися по добору. Ну і є впевненість в тому, що у вас цей сезон буде таким же успішним, як сьогоднішні змагання, 2020 рік. Буду надіятися. А ще несподівано навіть для самої себе 60 метрів за 7 секунд і 21 соту у фіналі пробігла Вікторія Ратнікова із Запоріжжя.
Вікторії лише 20 років. За словами її тренера Костянтина Рурака, так у цьому віці в Україні бігла лише одна спортсменка. Дворазова чемпіонка світу, рекордсменка України з бігу на 100-200 метрів та на 60 метрів у приміщенні Жанна Блох. Це щось нереальне. Я таких емоцій, що у мене не було таких емоцій. Це просто всплеск емоцій. Я довго чекала, коли об'являть результат. Коли об'явили, у мене просто все такое. Короче, я до сих пор не можу успокоїтися. Це просто щось нереальне. Чим пов'язаний такий результат? Як налаштовувались? Як ви його досягли? Завдяки чому? Наверное, благодаря тренеру. Наверное, это 100%. Мы очень долго к этому шли. И тренер говорил, что я пробил 25. Получилось быстрее. Я безумно рада. И, наверное, по мне видно, что у меня просто всплеск эмоций. Это просто не передать словами. Что дает этот результат вам? Я, во-первых, выполнила мастер спорта международного класса. А во-вторых, выполнила норматив на мир, которого, в принципе, не будет. Но, це вже не важливо. Добре, попереду останні забаги, попереду олімпійський сезон. Які налаштування на літній сезон у вас? Я не можу сказати точно. Будемо старатися, будемо пробувати. Все-таки по зимньому сезону видно, що можу. Посмотримо. Летом буде видно. І гідну конкуренції чемпіонці на цій дистанції склала вихованка Гайворонської дитячо-юнацької спортивної школи Яна Качур, яка зараз виступає за Київ. І своїм сріблом наша колишня землячка залишилася задоволена. Ми рішили з тренером все-таки добити цих 60 метрів. Так, я задоволена. 39, звичайно, могло краще, але я отримала міні-травму, тому я і цьому задоволена. Сьогодні суперниці гідні були? Дуже гідні. Я дуже за Віку рада. Вітаю її, молодець. Це гарний дуже результат? Дуже гарний результат. Да, і згаді мене також піджимали, мене і всі суперники. Завжди потрібно дооцінювати всіх. Які налаштування на цей сезон? Грандіозні. Кажіть. Так, як олімпійський сезон. Так, я дуже хочу виконати норматив на 200 метрів. Так, як я обожнюю цю дистанцію, я буду всі сили направляти туди. Ну і, звичайно, це 4 по 400, 4 по 100. Будемо пробувати все. Що хочете передати рідній землі, Кіровоградщині? Кіровоградщина, дякую за підтримку. Завжди слідкуйте за нами, вболівайте за нас. Нам це завжди дуже приємно. Цього вечора упевнено свою путівку до фіналу бігу на 400 метрів здобула ще одна дворазова чемпіонка других європейських спортивних ігор 2019 року Тетяна Мельник. А вже наступного дня вихованка Олександрівської ДЮСШ, яка також в даний час виступає за Київ, не залишила суперницям жодного шансу в фінальному забігу. І це золото стало гарним подарунком нинішньому тренеру спортсменки Володимиру Федорцю, який саме 21 лютого святкував свій день народження. Які налаштування на Олімпіаду? За що хочете боротися там? За медаль. За медаль в естафеті або в особисті, там буде важко? В особисті буде важко, але ми будемо як боротись. Ставимо цілі, ставимо високі цілі, будемо надіятися, що все прийде. На Олімпіаду в Токіо Тетяна Мельник планує відібратися як в естафеті, так і в особистому заліку бігу на 400 метрів. Більше шансів на нагороди в естафеті 4 по 400 метрів, у якій український квартет буде прагнути поліпшити результат Ріо-2016, де наші дівчата фінішували п'ятими. Саме з олімпійським прицілом дивився на ці змагання керманич української легкої атлетики. Коли ми говоримо про чемпіонат України зимовий, який проходить в олімпійському році, то ми орієнтувалися навіть ще до перенесення чемпіонату світу. Ми ж все ж таки основним орієнтиром для нас були Олімпійські ігри. І цей чемпіонат, серед іншого, є для тренерів і спортсменів можливістю такого своєрідного проміжного фінішу. Так? Тобто можливість
перевірити правильність обраної стратегії, перевірити свої кондиції в умовах такого серйозного змагання і в умовах хорошої спортивної споруди, і в разі потреби внести корективи. В більшості випадків мені здається, що наша там збірна і наш тренерський штаб на вірному шляху. Ми побачили дуже велику кількість персональних рекордів. Ми побачили дуже серйозний рівень результатів, навіть якщо порівняти от чемпіонат України минулого року і цього року, сісти і порівняти в кожному виді програми результати. Ми побачимо, що в більшості видів програми є суттєве покращення результатів. Це означає, що процес підготовки до Олімпійських ігор є плановим і успішним. Перевірив свій рівень готовності наш провідний багатоборець Олексій Касьянов, який змагався лише у перший день в семиборстві. Але далася в знаки втома, і коли стало зрозуміло, що особистого рекорду в залі не буде, наш лідер вирішив не продовжувати боротьбу. Також приємно було побачити у вирі боротьби і дружину Олексія, чемпіонку світу 2013 року семиборства Анну Мельниченко-Касьянову, яка намагається набрати бойові кондиції. А золото в п'ятиборстві здобула володарка юніорського рекорду світу в семиборстві Аліна Шух. Взагалі, в принципі, дуже довольна тим, що виграла висоту, і взагалі невероятно довольна, і прям щастя. Остальні види не вийшли. Ну, на наборі є на наборі, це вже третє за місяць, тому, я думаю, все нормально. Звісно, обідно, коли чувствуєш, що хороша форма, але щось десь в розбігі, там, якийсь угол не тут, обідно. Ну, в принципі, довольна. Сейчас это основной старт сезона из-за отмены чемпионата мира. Я планировала поехать на чемпионат мира, но, к сожалению, не получится. В следующем году перенесли. И на этих соревнованиях дают очки, нужные для попадания потом в рейтинге на Олимпийские игры. Поэтому это очень важное соревнование. И звідси наступне запитання. Які налаштування на Олімпійський сезон? Які прагнення? Які сподівання? Я думаю, у любого спортсмена это основной старт в жизни, поэтому в любом случае я готовлюсь туда, всю жизнь я готовлюсь туда, поэтому в любом случае я буду стараться выступать на всех нужных соревнованиях, добраться и выступить там как минимум достойно. Алина, вы еще юна спортсменка, молода, скажем так, Олимпиада – это наиголовніший старт сезона. Там на цей олимпийский цикл вы рассчитываете набратися досвіду, чи будете боротися за найвищий місць? Я розумію, що... Я чувствую сейчас, що я, дай Боже, пройти без травм этот сезон, і я смогу бороться. Самое главное – это травмы, которые в прошлом сезоне меня просто вывели из строя абсолютно. А если это построить очень правильно в плане восстановления, я думаю, что можно и побороться. І з позитивом дивиться на свої олімпійські перспективи і досвідчена Тетяна Петлюк. Спочатку вона виграла біг на 800 метрів, а потім у свій день народження здобула ще й срібло на дистанції 1500 метрів. Другий день кайфую від свого бігу, від відбувається. В общем, я довольна і щаслива. Скажіть, олімпійський рік, які налаштування на цей сезон у вас? Я всім задаю це питання. Я хочу норматив, хочу на Олімпійські ігри представити там свою країну на достойному рівні. Це моя ціль і мечта. Де плануєте виступати, де плануєте виконувати норматив і який він? Норматив 1,59-50 или 30, точно не помню. А буду стараться с первых стартов выполнять, потому что хочется приехать уже на чемпионат страны, уже имеющий норматив. А вы же там за рейтингом можно відібратися ще. Да, но знаете как, лучше норматива ничего не может быть. Потом ждать, надеяться. Лучше норматив. Тобто зараз налаштування самі класні і позитивні, так? Да, супер. Я чувствую, что все должно получиться. Одним із найбільш захоплюючих видів у цьому році стали чоловічі стрибки у довжину. Тут до останньої спроби йшла відчайдушна боротьба за золото. У підсумку лідер збірної України, чемпіон Європи Сергій Нікіфоров із Київської області зі стрибком на 7 метрів 89 сантиметрів
що є його найкращим результатом у цьому сезоні, лише на 1 сантиметр випередив Владислава Мазура з Житомира. Бронза ж тут із спробою на 7 метрів 60 см в активі Олега Гребенюка з Житомирської області. Ну а в жіночих стрибках у довжину ми перш за все вболівали за вихованку Кропивницькою з Дюшор-2 киянку Юлію Фірсову. Вона на літньому чемпіонаті України 2019 року в Луцьку поступилася лише Марині Бех-Романчук, яка нинішні змагання пропускала. Юля ж цього разу з результатом 6 метрів 30 сантиметрів знову здобула срібло. Адже Оксана Мартинова з Харківської області стрибнула на 10 сантиметрів далі. Та своїм другим місцем Юлія Фірсова зовсім не засмутилася. Вітаю вас! Знову срібло! Сьогодні собою задоволені? Ні, сьогодні так. Дуже. Як стрибалося, як конкуренція? Стрибалося дуже гарно. Були далі спроби, але трішки не вистачає моїх зусиль. Я трошки втомилася. Чого не вистачає? Моїх зусиль не вистачає. Я втомилася трошки. Але ж минулого разу ви били другою за бег. Цього разу другою не засмучені. Чому? Не знаю, мені все сподобалося. Це було круто. Тобто, що зараз гарна форма. Які так. Подальші плани налаштування? Будемо готуватися на літо. Я думаю, літом буде набагато краще. Ви оптимістка? Так. Ну і вітання рідному. Дякую. Привіт, Кіровоград. Чемпіонат виглядав дуже пристойно і по телебаченню, і вживу. І тому є всі підстави говорити про задоволення. І в цьому плані з президентом Федерації легкої атлетики України не можна не погодитись. Адже організатори стартів у Сумах разом із ФЛАУ зробили все, що можливо, для того, щоб чемпіонат виглядав дійсно привабливо. У місті було розміщено чимало реклами, глядачів залучали усіма можливими способами. Для юних та дорослих уболівальників проводилися розіграші призів та конкурсів. І призи та подарунки були дійсно цінними. Зокрема, переможці змагань зі стрибків з місця серед дітей та дорослих отримували сертифікат на отримання в магазині фірми «Інтертоп», яка є партнером «ФЛАУ», доволі дорогих кросівок. А учасники нагороджувалися футболками, чашками, плакатами і символікою чемпіонату України. Ну і, звісно, глядачі, особливо юні, отримували неабияке задоволення. Твої враження? Клас. Ти раніше приймав участь у таких конкурсах? Ні, перший раз приймаю участь. Ти десь займаєшся, десь тренуєшся? Так, в Охтирці займаюся, приїхав в Суми на тренування. Тільки. Ну і наскільки важко було? Та, не так і важко, враження гарні. Які кросівки хочеш собі? Найкраще. А ще для тих, хто активно займається своїм фізичним станом, були організовані змагання з бігу на 1 годину. Ну і родзинкою чемпіонату стали старти на дистанції 5000 метрів серед учасників АТО та операції об'єднаних сил. Тут, звісно, були учасники, які подолали цю дистанцію швидше, а комусь знадобилося більше часу. Але точно перемогли усі, без винятку, адже їх об'єднала королева спорту. Як довго ви займаєтесь? Я займаюся з дитинства. Спортом. Які враження від цієї дистанції? Наскільки це для вас важливо, потрібно? Ну, потрібно. Я зараз себе тримаю в формі, приймаю участь в різного плану змаганнях. Підтримати себе в формі, бути завжди готовим. Наскільки важливо, що це саме на чемпіонаті України, за присутності людей? Тиждень тому біг на ветеранському чемпіонаті України з легкої атлетики. Тобто ви вже відчуваєте себе дещо професіоналом в цьому плані, так? Ну, колись я був професіоналом, я учасник чемпіонату Європи з кросу. А зараз це, ну, якби в класі любителів, а я тримаю себе в формі. Я хочу змагатись, хочу перемагати, мабуть, як і всі. Якщо ж повернутися до змагань, то тут колишні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кіровоградщини, як ви вже побачили,
разом здобули одну золоту та дві срібні нагороди. А нашу область гідно представляли в суддівському корпусі Геннадій Здітовецький, Сергій Руденко, Валерій Заботкін, Наталя Абраменко та Олександр і Наталя Тисленки. Серед спортсменів ми можемо лише подякувати Олександрові Роздобудько та його вихованці Вірі Герун, які продемонстрували все, на що були здатні на даний момент у бігу на 3000 метрів із перешкодами. До того ж, вони принесли до скарбнички області важливі залікові очки. Та все ж завжди сподіваюся на краще. Тим більше, що в чоловічих стрибках у висоту ми мали повні підстави сподіватися на медалі. Адже тут виступали відразу 4 вихованці Геннадія Здітовецького серед 24 учасників змагань. На перших порах головне було подолати кваліфікацію. Ось там у мене за спиною зараз ведеться ще дуже боротьба для того, щоб подолати кваліфікаційні нормативи 2 метри 15 сантиметрів. А на старт вийшли відразу 24 стрибки. Отже, ми бажаємо Олегу Тику, Антону Макрюку, Дмитру Яковенко і, звісно, Олегу Дорощуку подолати цю висоту і вже потім завтра успішно виступити у фіналі. І тут потрібно зазначити, що лише Олег Тикул за результатом не зміг пробитися до числа фіналістів. Адже Олег Дорощук легко і з великим запасом взяв 2 метри, але потім за рішенням тренера вирішив не продовжувати боротьбу. На цьому тижні володарі найкращого юніорського результату в світі 2 метри 25 сантиметрів належить виступати в Мінську на міжнародних змаганнях. Тож потрібно було не ризикувати і трохи зекономити сили. А отже, до фіналу потрапили Дмитро Яковенко і Антон Макряк, які в останній день чемпіонату взяли участь у справжньому фінальному шоу. А ще перед фінальними змаганнями з трибунів у висоту ми поспілкувалися із головним тренером збірної України В'ячеславом Тертишником, який підбив певні підсумки зимового чемпіонату України 2020 року. Хоча у нас, як говориться, ізюмінка зараз вся впереді, але вже на зараз можна сказати, що соревнування пройшли достатньо добре. Во-первых, організація дуже високого качества. Слава Богу, багато зрителей на трибунах сидить. Тобто це викликає в Сумах, легкоатлетика викликає інтерес. Ну, и что касается результатов, конечно, ну, прежде всего, в общем, порадовал первый день, когда было у нас 4 финала и 4 личных рекорда. Новый мальчик появился, новый наш, скажем так, чемпион прыжка к шестом с личным рекордом. Мусиенко установил личный рекорд толкания ядра. Ну и 2 очень хороших результата в спринте. То есть, в общем-то, подвели итоги первого дня. То есть, ну, действительно, задал сразу такой тон, достаточно серьезный тон и серьезный уровень соревнований, то есть уровень соревнований и результаты. Вот. Ну, что касается дальше, ну, вот интересно нам было посмотреть женские 400 метров, мужские 400 метров. Опять же, подтвердил свои новые лидерские, скажем, притязания новый наш чемпион Иван Будзинский. Вот, то есть действительно проявил уже, ну, скажем так, уже утвердился, скажем так, как зимний лидер сборной Украины. Вот. Интересно было, прыжок в длину на хорошем уровне закончился. 1 сантиметр Никифора выиграл у Мазура, то есть хорошие результаты. В общем-то, опять нарисовал, появилась девочка, новый лидер в прыжках в длину у девочек. Это Оксана Мартынова за отсутствие Марины Бех. В общем-то, она и пока еще у нас немножко травмирована, не совсем восстановилась Гришутина. Ну, мы увидим, что появился еще один человек, который в ближайшем будущем может выйти на уровень там 6.60-6.70. Поэтому, многоборки еще, конечно, очень было интересно выступить, как разберутся между собой многоборки. И тоже, в общем-то, показан, скажем так, довольно неплохой уровень в преддверии олимпийского летнего сезона. Поэтому общий уровень довольны. Ну и будем теперь готовиться уже непосредственно к летнему сезону. А в стрибках у висоту, які проводилися паралельно в 2 секторах у чоловіків і жінок, і які разом з естафетами 4 по 400 метрів завершували чемпіонат України, дійсно було на що подивитися. І це незважаючи на відсутність Богдана Бондаренка та Андрія Проценка, які пропускають зимовий сезон, і Юлії Левченко, яка зазнала легкого ушкодження. Та присутність у секторі срібної призерки дорослого чемпіонату світу, володарки юніорського світового рекорду Ярослави Магучих,
яка взагалі перемагала в усіх зимових стартах в цьому сезоні, та її постійної суперниці Ірини Геращенко гарантувало неабияке видовище. У чоловіків ми не без підстав розраховували на триразового літнього чемпіона України, учасника чемпіонатів світу, Європи та Олімпійських ігор Дмитра Яковенка. Адже Антон Матряк не впорався із хвилюванням і рано завершив боротьбу. Дмитро ж мав проблеми на висоті 215 см, яку подолав лише із другої спроби. А ось на 2 метри 18 см кропивничанин злетів із першого разу, що й принесло йому бронзу. Розстроївся, тому що дуже мало було технічних тренувань, прыжкових, сопутствовали мелкі травми, ну, хоча б тяжкі я вже преодолів. Ну, сопутствовали мелкі, там спина боліла, не мог прыгати на тренувах висоту. І чувствовал, що можу вище, але техніка не дозволяє. Постоянно якісь технічні ошибки були. Як сьогодні суперники стрибали? Андрій, мені здавалося, відразу було помітно, що Андрій готовий на гарний результат. Так, да, я теж бачив, що Андрюха прыгає взагалі отлично, з запасами, свіжо. Ну, видно, що готов, хорошо підійшов до соревнованням. Ти не засмучений, що в тебе виріс гідний конкурент Олег Дорощук, і ви зараз на рівних конкурентах? Ні, наоборот, навіть це якби підстегує, коли молодіж підпирає, ну, приходиться більше старатися. І скажи останнє питання, все ж таки є в тебе сподівання на те, що ти зможеш поборотися за путівку на Олімпіаду? Звісно, ну, ніколи не здавайся. Є такий лозунг, я буду боротися. До последнего уже вроде как пошел на поправку, осталось немножко подправить технику и будем стараться. Вище Дмитра Яковенка цього дня стрибали лише львів'янин Вадим Кравчук 224 см та херсонець Андрій Ковальов. Золото якому приніс політ на 2 метри 27 см. А враженнями від виступів своїх учнів та подальшими планами з нами поділився наставник кропивницьких стрибунів у висоту Геннадій Здітовецький. Дорощук Олег виконав своє завдання, взяв початкову висоту і більше йому не треба було стрибати на цих змаганнях. Він готується до матчової зустрічі в Мінську. А двоє наших фіналістів, Мокряк і Яковенко Дмитро, стрибнули в міру своїх можливостей. Ну, Яковенко опустив третє місце з результатом 2.18. Результат якби для зими непоганий, але я сьогодні побачив дуже багато технічних помилок. І я бачу, над чим я працювати, щоб стрибати вище. А Мокряк Антон, видно, не витримав психологічного навантаження. І після вчорашньої висоти 2.10, сьогодні стрибнув 2.05. Ну і не пустив призове місце серед молоді, а пустив четверте. От такі підсумки. Ви не жалкуєте, тому що Олег сьогодні не стрибав? Мовив, він мав шанс добути нагороду все ж. Олег реально міг претендувати на призове місце серед дорослих, але в нього не цей сезон поки другі завдання. А влітку він буде вже виступати серед дорослих і буде відбиратися на Олімпійські ігри. Я надіюсь на це. Дорощук Олег поїде на чемпіонат світу серед юніорів. Я в цьому не сумніваюсь. І в нього буде завдання вийти в фінал і будемо надіятися зайняти призове місце на чемпіонаті світу. І ще у нас є така мрія попасти на Олімпійські ігри серед дорослих в Токіо. У дівчат фаворитки підтвердили свій клас, адже їх суперниці одна за одною припиняли боротьбу. Це вирішувалося на висоті 195 см, яку Ярослава Магучих, як і 4 попередніх, подолала з першої спроби. А ось Ірині Геращенко не вдалося злетіти на цю висоту. А потім у ранзі дорослої чемпіонки України Ярослава Магучих із другої спроби підкорила 198, а потім й 201 см. Але від штурму чергового світового рекорду Ярослава разом із наставницею Тетяною Степановою вирішили відмовитись. Це поки що було не наразі. Йти вище, але тут вирішили закінчити, тому що, по-перше, ти ще втомилися, тому що не все з першої спроби брала. І тут, коли взяла 2.01 з другої спроби, я виконала все чисто у розбіг своє.
сподіваюся, що по голові запам'ятався гарний розбіг, і далі на змаганнях вже збивалося гарно. Зараз виступаєш практично кожного тижня, да? Не практично, а кожного. От ти перенапружуєшся, да? Не важко, так, в принципі, чи в тебе оці емоції після того, як ти перемагаєш постійно, да? Вони такі от бурлячі називаються. Так, в цьому році багато зимових змагань через кожен тиждень, і, звичайно, трішки втомлююся, але дійсно, коли ти приїжджаєш, напевно, на старт, ти бачиш тих спортсменів, котрі теж виступають, їздять, то це якось мотивує. Тому, напевно, вже відійшла від цього, але після чемпіонату світу було дуже круто, що в тебе срібна медаль. І коли ти приїхала до України, напевно, то деякі люди на вокзалі, у кафе знали мене і вітали мене. О, це ж ти стрибнула, там 2.04 стала срібною переможницею. Я така, вау, це круто, напевно. Звідки ви мотивацію берете? Звідки сили беруться? Звідки ці емоції ще переможні є? Напевно, дякую тренеру, що вона мене так налаштовує на змагання. Це її заслуга психологічна. А так, напевно, не думаю про них, читаю книжки, слухаю музику і потім вже у секторі концентруюся. Чи відчуваєш, що ти готова боротися, ну, скажімо так, з Ласицькені? Так, звичайно, готова і дуже хочеться, щоб її допустили до змагань. Тому що вона раніше казала, що нудно змагатися, хочеться позмагатися, конкуренцію. І так на деяких змаганнях, де нема наших дівчат, Геращенко і Юлія Левченко, теж дуже хочеться з кимось позмагатися і дуже хочеться побачити з нею знову в секторі. Курс на Токіо і на перемогу, я вважаю? Курс на Токіо і на медаль, на медаль точно. Скажіть, коли ми отримаємо ще один такий манеж в Україні, сертифікований, я повторю, манеж, і що завадило зробити такий манеж у Кропивницькому, що планувалося? Це питання, скоріше, не до мене, бо я очолюю громадську організацію легкої атлетики України. Незважаючи на весь її авторитет, на всі, на її потужність, на її лідерські позиції в українському спорті, ми ж все ж таки не можемо підмінити собою владу. Ми активно працюємо з владою, ми працюємо з владою центральною, ми працюємо з органами місцевого самоврядування. І ми намагаємося переконати їх в необхідності працювати і дивитися в бік відновлення спортивної інфраструктури. Щодо стадіонів, нам значною мірою це вдалося, і ми здійснили такий справжній прорив. Щодо манежів, тут складніше, бо і вирішити питання манежу теж складніше. Що стосується Кропивницького, рішення наших місцевих колег, я б не хотів зараз коментувати, але вони вирішили, що їм достатньо буде такого добре обладнаної зали, яка може використовуватися в тому числі для легкої атлетики, але точно це не буде сертифікований манеж. Можливо, це є проблема загальна наша, коли, знаєте, ми розучилися мріяти. Ми розучилися ставити, ми дуже боїмося ставити високу планку. Ми дуже часто оперуємо поняттям, нам хоча б оце. Як ви яхту називете, так вона і буде рухатися. І що зі стадіоном у Кропивницькому? Чи повернеться туди, чи є? Я знаю, ви зустрічалися з владою, ви про що домовлялися, що зараз? Разом з очільником області ми зустрічалися з власником стадіону «Зірка» і говорили про ті проблеми, які є. Суть ситуації полягає в наступному, що є певні технічні складнощі, які зараз не дозволяють нам проводити змагання з легкої атлетики на стадіоні «Зірка». Більше того, якщо ці технічні проблеми не будуть усунуті, то постане питання і про наявність чи анулювання сертифікату для стадіону. Зрозуміло, власнику зрозуміла ця проблема, і він обіцяв, що
найближчим часом, а саме орієнтир для нас був квітень, ці питання технічні будуть усунуті. Зі свого боку, ми готові, ще раз про це підтверджуємо, ми готові розглядати Кропивницький як одну з важливих для нас баз і для проведення змагань, і для проведення навчально-тренувальних зборів. Однак ми зможемо повернутися лише після того, як всі проблемні моменти на стадіоні будуть усунуті. Ви казали, ми розучилися мріяти. А про що мрієте на цей сезон ви? Чи ставите ви вже план? Легка атлетика має всі підстави для того, щоб розраховувати на успіх на олімпійських, на цих олімпійських іграх. І я абсолютно погоджуюся з оцінкою про те, що цих підстав перед цією олімпіадою, мабуть, більше, ніж перед щонайменше перед попередньою. Однак це не означає нам, це не гарантує нам успіх. Успіх складається з дуже багатьох складових, які по зернинках треба збирати і треба донести оцей наш потенціал, його зберегти, розвинути до Олімпійських ігор. Це величезна і дуже відповідальна робота, і не все залежить виключно від тренерського штабу. От ви, мабуть, були свідками наприкінці минулого року відбулися суттєвий збій такий з державним фінансуванням, і з цього приводу ми робили там певні заяви, і це ледь не перекреслило взагалі підготовку. Зараз ми маємо певні суми, які виділені на олімпійську підготовку. Вони недостатні для того, щоб виконати всі наші плани. Однак вони, щонайменше, вони дозволяють нам розраховувати на те, щоб належним чином забезпечити підготовку лідерів команди. І саме до цього ми будемо прагнути. Однак, оглядаючись на досвід от кінця минулого року, ми теж з величезною такою пересторогою відносимося до будь-яких планів, бо ми чуємо повідомлення про те, що бюджет наповнюється неналежним чином. Відповідно, ми побоюємося, що якщо ця тенденція збережеться, то спорт як не попаде в ті пріоритети, які фінансуються в першу чергу, і буде зірвано фінансування. А друга складова. Є дуже багато чинників, які на це впливають. Спортсмени теж люди. Вони можуть, хтось може захворіти, хтось може отримати травму. Ситуація може змінитися в будь-який момент. Тому ми точно не маємо якихось таких висот, які готові зараз декларувати, зараз ми точно можемо говорити про наступне. Перше, легка атлетика буде присутня на Олімпійських іграх, і наша мета 60-65 спортсменів, які мають бути в складі української делегації, і це буде щонайменше третина загальної делегації України на Олімпійських іграх. Друга складова. В документах, які ми підписали з міністерством, тобто міністерство, виділивши фінансування, визначило критерієм успішності для легкої атлетики завоювання щонайменше двох олімпійських медалей. І ми готові тут нести свою частину відповідальності і говорити, що це буде для нас критерієм успіху. Третя складова. Ми зробимо все від нас залежне для того, щоб всі спортсмени, всі наші лідери змогли підготуватися так, як треба. Це те, що ми можемо зробити. А далі дуже багато інших чинників, в
тому числі і дуже суб'єктивних, на які не завжди ми можемо впливати. Ось таким він вийшов цей чемпіонат України з масою позитивних вражень, вражаючих стартів власних результатів. Сподіваюся, те, що ви сьогодні побачили, вам сподобалося. І на завершення, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, вболівати за своїх улюблених спортсменів і бути здоровими. До нових спортивних зустрічей і нехай вам щастить!